На водоймах Тернопільщини з 1 листопада діє заборона на любительський та спортивний вилов риби у зимувальних ямах. Пан Мирослав – рибалець 1961 року. Розповідає, що за цей період побував на різних водоймах. З трофеїв у нього 2-кілограмові карпи. Сьогодні у холодну погоду, розповідає чоловік, риба недобре клює. То вже пізна осінь, то не літо і не зима. Чоловік розповідає про заборону на любительський та спортивний вилов риби у зимувальних ямах, знає, і закон не порушує. Там, де дальній пляж і до водокачки, то ту сторону там заборона, і канал заборонений. Риболовля у заборонений період дозволена, але тільки на ділянках поза межами зимувальних ям, розповідає начальник іхтіології обласного агентства рибного господарства Сергій Сеник. Всі рибаки знають, що з настанням холодів і зимовий період риба опускається на місце заміллі. То вона шукає, скажімо так, зимувальні ями. Тому кожен рік видається наказ про встановлення заборони на вилов водних біоресурсів на зимувальних ямах. За недотримання зазначених норм передбачена адміністративна відповідальність – штраф від 340 до 680 гривень. Крім штрафу, за незаконний вилов нараховуються збитки за кожну виловлену рибину. Окрім цього, є і чітке правило – добова норма вилову, додає Сергій Сеник. Добова норма вилову складає 3 кілограми плюс одна особина, тобто якусь велику, що він може собі забрати. Більше цього, це вже є грубе порушення правил рибальства і ще обов'язково дотримання розміру. В правилах любительського спортивного рибальства прописано мінімально допустимий розмір вилову водних біоресурсів. Це теж рибаки повинні цього дотримати. У Тернопільській області є 52 зимувальні ями. Вони розташовані на річках та ставках. Більш детальніший список водойм, у яких заборонено ловити рибу, можна знайти на сайті Тернопільського рибоохоронного патруля.